Ви бачите, куме, куди ми прийшли? Ми прийшли на виставку Пінчук арт-центра. Давайте подивимося, що зробили митці та мисткині FutureGenerationArtPrize для Венеції. Якийсь екскаватор. Cooking sections, які виграли спеціальний приз. Серйозно? Клімаворе? Вот это они, конечно, ну, оно здесь, конечно, по-другому смотрится, но, если честно, в Бессарабке это же был сайт-специфик, а тут уже не сайт-специфик. Я питав цих хлопців на церемонії нагородження, а що ви будете робити у Венеції? У вас же не буде цього Бессарабського ринку. Вони мені сказали, ми будемо робити щось інше. Ну ви це вже бачили, тому ми підемо далі. Далі. Натискав педалі, ми вже в Австралії. Так, звичайно, піднімаємось на другий поверх. У мене якісь ступня на українській Та сама робота, так? Це та сама робота, яка була з дерев'яними дошками такими у Пінчуку. Відео проєктується навскоси. Навскоси? Навскоси. Але робота стопудняк та сама. Що була у Пінчуку. Окей, можемо йти далі, а це вже бачимо. І тут вони співають. Тут вони співають тексти з філософських книжок на традиційний мусульманський манер. До речі, ми піднялися на другий поверх і видно цю дуже фантастичну споруду. Йдемо далі. Що проєкція на стелі? Я бачу. Інші митці та мисткині. Ось там? Але це в меншому масштабі. Оцей масштаб я вважаю менший, бо там ще були традиційні витвори традиційного арабського мистецтва. Який шикарний зал! Подивіться! А це нова робота. Її не було. Але чи я вона? Стікер, маємо шукати стікер. А, можливо там? А, це робота. А,
Це чувак, який в американській галереї щось зробив. Але я в шоці, який крутий павільйон. Це не павільйон, це палаццо. Палаццо ді Санта Піцца. У цьому палаццо хочеться цитувати Юрія Андруховича відповідний текст, присвячений Венеції. Una decisione la riesci a prendere da sola o no? Perché l'hai fatto? Avreste almeno potuto chiedere un consiglio. Взагалі дуже прикро, що митці та мисткині все залишили як є. Та успокачива. Стань тебе. Se vuoi farcela, devi invocarti le manche. І тут те саме, що було в Києві. Аліна, іди сюди. Що? Дивися на цей патерн. Дивися на мене. Ага, я такий самий патерновий, як цей патерн. Можна навіть мене сфотографувати на фоні того патерна. Але я не можу зрозуміти, це наклеєно? Це мисткиня зробила. А я вважаю, що це temporary. Я навіть такий патерн сьогодні обрав. Та всі вже побачили. Ні, ще не побачив. Це інша робота, такої роботи не було. Дуже мало. Це все було. Так, це було. Але наголошую на тому, які тут інтер'єри. Це вам не Пінчук арт-центр. Також по-іншому зроблено, так, це щось новеньке, але бачимо, що тирсу накидано так само, як у Пінчуку. Ті самі штучки з VR, можна підійти подивитися у VR. У Пінчуку були величезні черги до цього девайсу, а тут нікого немає. Все, береш, дивишся. Продовжуємо нашу оглядову екскурсію павільйону Віктора Пінчука у славетному місті Венеція. Робота та сама, інтер'єр інший.
І, до речі, інтер'єр якийсь новітній. Там поверхом нижче інтер'єр був дуже бутезний. Может быть, да. Да, на верхніх поверхах тут немає таких фресок настінних. В принципі, білі куби, якщо так розібратися. Але види з вікна дуже шикарні. Ось там внизу видно ще одну public sculpture, яку зробила мисткиня з Кувейту. І види Венеції. Сьогодні дуже гарна погода. Вперше за 3 дні маємо сонечко. Дуже тепленько, приємно. А ми продовжуємо нашу оглядову екскурсію. Якими тапочками? А, цю роботу я реально пропустив. А хто це? Excuse me, is this artist from the same exhibition? This artist? This is the same artist. Okay. Это из Таиланда. Это из Таиланда художник, у которого была инсталляция с лазерами и с кучей видео и с ракушками. Кстати, эту же самую инсталляцию мы сегодня, не сегодня, вчера видели в. А где мы видели? В павильоне Таиланда или где мы видели эту инсталляцию? А, это в основной программе, да, мы видели в Арсенале, да. Ага. Так, тут все зрозуміло. Медіаторка не балакає англійською мовою взагалі. Ще раз показую, які тут гарні види. Український прапор висить, жовто-блакитний, майорить над славетним містом Венеція. В принципі, павільйон Пінчука, тобто палаццо, який він орендував, знаходиться дуже близько, фактично напроти казино, венеційського казино. Тобто можна подивитися мистецтво, а потім піти пограти у блекджек. Або в покер, або в дурня, або взагалі не грати. Поки ми мандруємо і з'ясовуємо, які митці, які роботи тут показують. Ось бачимо, що інсталяція тайського митця, вона дуже змінилася. Відео залишилося, але не залишилося ні. Власне, це інша робота, я вважаю. З моєї точки зору, це інша робота. Бо ця ж робота, яка була в Пінчуку, зараз виставляється у Арсеналі у рамках головної програми Бієнале. Тобто цей митець мав зробити щось інше. Але ми шукаємо роботу Ганни Звягінцевої, і ми її поки ще не побачили.
мисткиня, яка зробила ці золоті панелі та штучні стели, її робота залишилась майже без змін. І це прикро, бо нам обіцяли, що тут експозиція буде зовсім нова. А ми це вже бачили все в Пінчуку. Але які види, шановні, які види. Бачите, з Пінчука такого не видно. З Пінчука видно тільки Бесарабський ринок. І ось, власне, на горищі, на самому горищі, фактично ми знаходимося вже на реально на горищі цього павільйону. Робота Ганни Звягінцевої. І зараз ми її побачимо. Власне, що й треба було довести, робота та сама з миттям полів, підлоги, вибачте. Так, підемо. А ось митець Ю Аракі з Японії зробив щось, в принципі, нове. В нього була дуже цікава робота у такому металевому боксі із мушлями, із цікавою історією. Тут щось новеньке. Якщо чесно, я б цю роботу експонував би у тих залах, де така стара, старий живопис, такі стелі величезні, а не під, вибачте, під дерев'яним дахом на горищі десь, як у бабці у селі. Сидіти, але не медіатор там. Медіаторки сидіти там не мали права. Цей факт мене завжди обурював. Чого медіаторкам не дозволяють сидіти у площині роботи, де глядач може сидіти. Да? Там були спеціальні такі місця для сидіння. Ну, відео круте, мені подобається. Так? Угу.